Сьогодні у випуску. Одному з найстаріших замків Львівщини обвалилася стіна. Гори, цегли та глини – це все, що залишилося від стіни східного крила Поморянського замку. У Велодень рувористи зібрались на велосніданок. Акція «Велосипедом на роботу» в нас є вже така регулярна, відбувається 4 рази на рік кожного сезону. Куди піти на вихідні? Все починається з архієрейської літургії о 12-й годині з владикою. Так, і після цього плавно все перейде в таку програму відпочинкову, концертну. Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня, що минає. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. В одному з найстаріших замків Львівщини, Поморянському, обвалилась найбільш аварійна частина споруди – стіна східного крила. Вона вже кілька місяців перебувала у вкрай критичному стані. 30 березня обласна комісія виділила 500 000 гривень на позапланові стабілізаційні роботи та водовідведення у цьому місті. Однак розпочати їх не встигли. Чи можливо врятувати замок? Тему продовжить Оля Тимуляк. Гори, цегли та глини – це все, що залишилося від стіни східного крила Поморянського замку. Частина будівлі обвалилася в четвер увечері. Як це було, бачив Ярослав. На годиннику було близько 6:30, коли він почув сильний гул. Стояв отут, чую, грохнуло щось. Думаю, якась підвода над'їхала. А там все за димом таким покрилось, порох. Ну, бачу, стіна впала. Там була тріщина, от там, де вона впала збоку, там була вертикальна тріщина. І вона відходила, та стіна. Ця стіна замку почала відшаровуватися ще взимку. Із обласного бюджету на позапланові стабілізаційні роботи виділили 500 000 гривень. Та ці заходи виявились запізнілими. Замок втратив власника ще в 70-х роках. І з того часу це була порожня споруда, якою ніхто не займався. І тому, власне, ця споруда системно руйнувалася. Зараз ми от почали займатися тим, що його в першу чергу, щоб мати якогось власника чи комусь надати в користування цей замок, його потрібно вивести з аварійного стану. На це, за словами Оксани Ткачук, потрібно 11 мільйонів гривень, а на повну реставрацію – більше 20 мільйонів. В обласному бюджеті таких коштів немає, проте аварійні роботи у замку почали виконувати минулого року. Стіну, яка обвалилась відповідно до проекту, планували демонтувати. Прикро на то все дивитися, що стіна впала, але до того, на жаль, йшло багато років. Вперше оця ділянка на стику двох корпусів впала у 2008 році. Зараз треба розібрати завали, розібрати те, що може впасти на голову, не дай Боже. І відновлювати. Поморянський замок збудували в 14 столітті. Спочатку він був з дерева, згодом його відтворили у камені. Це була оборонна споруда, потім палац родини Потоцьких. Для України поморяни і замок поморянський важливі тим, що в 41-му році, коли прийшли німці, тут підпільно діяла підстаршинська школа ОУН, яка готувала офіцерів для повстанської армії. Німці, довідавшись про діяльність цієї школи, нагрянули туди, заарештували всіх учасників цього курсу і вивезли до Львова, тримали їх в тюрмі на Лонського. Повна реконструкція Поморянського палацу можлива, кажуть архітектори, тож обласні чиновники звертатимуться в Міністерство культури, аби там виділили кошти на ремонт. Ольга Тимуляк, Олег Максимів. Новини. Безготівкова оплата в маршрутках. Таку ініціативу висунули львів'яни та зареєстрували у єдиній системі петицій Львова. Якщо ідею підтримує хоча б 500 000 мешканців міста, у ратуші будуть розглядати можливість оплати проїзду у маршрутних таксі за допомогою QR-коду і додатку у телефоні. Данило – студент, часто користується трамваєм і зазвичай оплачує проїзд за допомогою QR-коду. Просто беремо телефон, само сканує, потім постоїмо. До ініціативи безготівкової оплати у маршрутка ставиться позитивно. Каже, це суттєво спрощує оплату та економить час. Часто користуюсь дуже зручно через те, що не треба ходити по трамваю, коли багато людей собі підійшов, поскидував, все окей. У львів'яників ми опитали, думки різняться. В принципі, це зручно, так як і для студентів. Зручно, тому що більшість студентів користуються смартфонами, айфонами, тобто, я, в принципі, підтримую цю думку. Це було навіть дуже добре. Я думаю, що це ніякої різниці не буде грати, якщо в транспорті не з'являться контролери, які
будуть контролювати оплату проїзду. Все ж нове, то має бути, я думаю, зручно. А от громадський активіст Святослав Товстига до такої ідеї ставиться скептично. Виходячи з того, що в нас в електротранспорті є контролери, і принаймні там їх є небагато, і відбувається функція контролю квитків в частині того, чи паперові, чи вони є цифрові, так як через QR-код, то в автобусних перевезеннях такої речі немає. Тобто ми говоримо про те, що тоді цей QR-код має бути біля водія, і водій має виконувати функцію контролю. Голова Асоціації перевізників Львівщини таку ініціативу підтримує і вважає, що транспорт для цього вже готовий. Тому що до сьогоднішній день всі автобуси обладнані GPS-навігаторами, є центральна диспетчерська, є контроль за роботою автотранспортних підприємств, і автотранспортним підприємствам можна спокійно оплачувати по безготівковому рахунку за виконану роботу. Виконаною роботою – це є кілометр проїзду автобуса. Підтримати цю петицію може кожен, зайшовши на електронний сайт петиції Львова. Долучитись можна при наявності електронного підпису або через банк ID. Якщо за петицію проголосовано 500 мешканці проголосували, підтримали. Ця петиція має бути розглянута на пленарному засіданні міської ради. За неї голосують депутати, міський голова. Відповідно, петиція, яка буде підтримана, вона фактично береться в роботу, так, міською радою. Петицію зареєстрували цього тижня. Наразі кількість підписів, які підтримали, її наближається до сотні. Іван Кодисько, Олег Максимів, Роман Гудь. Новини. Відтепер у Львові цілодобово лікуватимуть чотирилапах. Таке нововведення у комунальному підприємстві «Лев». Рішення прийняли, зважаючи на прохання господарів собак, адже собаки, які травмували, ще захворіли ввечері, змушені чекати до ранку, аби отримати медичну допомогу. Тепер в ЛКП «Лев» її надаватимуть цілодобово. Також до кінця року для тварин планують облаштувати кладовище та крематорій. Зазначу, у місті поки що такої території немає. А ще у клініці нещодавно з'явилось нове обладнання, яке дозволить надавати швидку допомогу, незважаючи на час. В місті в нічний час працює лише дві приватних клініки, які не кожна з них має можливість надати спектр повний послуг, має все обладнання, яке потрібно там в екстрених ситуаціях, які можуть трапитися вночі. В цьому є потреба, і ми власне для цього і плануємо працювати. Є тварини ургентні, тобто в важкому стані, які потребують термінового оперативного втручання. Але не всі вони здатні перенести звичайний нечувальний наркоз. Ми використовуємо інгаляційний наркоз, він легше впливає на організм. І він легше переноситься і легше виводиться. Після наркозу тварини легше прокидається. Велосипедом на роботу. Сьогодні львів'яни пересіли з чотирьохколісного транспорту на двоколісний. Майже півсотні людей зібралися на головній площі міста, аби похизуватися своїми велосипедами та взяти участь у спільному велосніданку. Як у Львові розпочинали велосезон, бачили наші кореспонденти. Як тільки на вулиці потепліє, Святослав залишає машину вдома та їде на роботу велосипедом. Цей двоколісний у чоловіка вже майже 30 років. Святослав його навіть реставрував. Час добирання до роботи і час з роботи фактично однаковий – 15-16 хвилин. Тобто це є однозначно в місті, в плані швидкості, однозначно краще. Про екологію я мовчу, про неї всі знають. Шалена економія бензину. Це однозначно найголовніше, але найголовніше – це колосальний заряд бадьорості на цілий день. Велосипедом на роботу сьогодні вирушили десятки львів'ян. Вранці зустрілися на площі Ринок, де й організували спільний сніданок. Таким чином роверисти долучилися до всеукраїнської акції та розпочали новий велосезон. Акція «Велосипедом на роботу» в нас є вже така регулярна, відбувається 4 рази на рік кожного сезону. І метою цієї акції є популяризація велоруху в місті. Хочемо, щоб більше людей користувалися велосипедом для щоденних таких поїздок на роботу, навчання і в різних своїх справах. Долучилася до спільного велосніданку і Вікторія. Дівчина зі своїм двоколісним майже нерозлучна. Ним постійно їздить на роботу і на відпочинок. Я їжджу з дитинства, розлучаюся по суті взимку, тому що все-таки, як на мене, не дуже мій велосипед пристосований для того, щоб кататися по таких снігах. Їздимо кататися з друзями, також на якісь велоівенти, також нічне катання. Тобто поїздити є де.
Патрульні нагадують, велосипедист є повноцінним учасником дорожнього руху. Радять мати захисні шоломи та світловідбивний одяг. В правилах це не прописано, але це, перш за все, це треба безпосередньо йому, бо це його життя і здоров'я. Хочу сказати, що будь-яка дорожня транспортна пригода, учасником якої є велосипедист, це 90, скажімо так, навіть 9% – це є дорожня транспортна пригода з потерпілими, можливо, навіть із летальним, скажімо так, кінцем. За минулий рік на Львівщині зафіксовано майже 1,5 ДТП, учасниками яких були велосипедисти. Як наслідок, 102 травмованих, 18 людей загинуло. Тому патрульні просять не нехтувати правилами дорожнього руху. Олена Данило, Роман Гудь, новини. Інклюзивне навчання і виховання дітей з особливими потребами. Такий проект розробили небайдужі волонтери для дітей з обмеженими можливостями. Програма проекту передбачає ігри, спортивні вправи, малювання, а також розвиваючі вправи з застосуванням сучасних методів. Що в котика ще має бути? Що ми ще не зробили? Одної лапки не зробили. Не одної лапки, так. Голови не зробили. Голови не зробили. Хвостика не зробили. Таким буде черговий казковий герой Юлі, зліплений з пластиліну. А ще сьогодні дівчинка складає мозаїку, знайомиться з новими друзями та співає. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Такі різноманітні заняття для дітей з порушенням зору організував волонтер Андрій Пшик. Хлопець вже давно хоче створити власний інклюзивний центр, але поки ресурсів на це немає, він вирішив створити проект для дітей з обмеженими можливостями. Будуть різноманітні заняття, це будуть також різні розвивальні, це будуть фізичне виховання, якісь мінімальні вправи, наскільки я знаю, і будуть дівчата, які будуть читати певні лекції, які будуть корисні для дівчат. Ділиться досвідом Марта. Вона допомагає дітям, які практично не бачать, втілити в життя їх творчий задум. А крім того, волонтери принесли гостинці для дітей. Принесли їм солодощі, розділити з ними радість, підняти їм настрій. Також показали їм деякі вироби з пластиліну, ліпили сьогодні. Також у рамках цього проекту волонтери завітають до дітей, які проводять час вдома, адже через проблеми зором вони не можуть навчатися в інклюзивних школах. Ходитимуть вони в гості з наступного тижня. Ліля Гончарук, Анатолій Киричук, новини. Куди піти на вихідних? Святкуємо воскресіння разом, день неспішного мистецтва та майстер-класи. Про те, що буде цікавого у Львові у суботу та неділю, розкаже Іванка Досько. Цю неділю, 15 квітня, відбудеться 10-й благодійний фестиваль «Святкуємо воскресіння разом». У Шевченківському гаю будуть майстер-класи, лекції, квести та святковий концерт. Все починається з архієрейської літургії о 12-й годині з владикою. Так? І після цього плавно все перейде в таку програму відпочинкову, концертну. А у суботу, 14 квітня, відзначають День неспішного мистецтва. Львівські музеї долучились до міжнародної ініціативи вперше. Ідея полягає в тому, щоб з 12 до 13 години приділити час одному з вибраних музеїм 5 творів. І побачити те, що не помічають, коли оглядають всю експозицію. Наш музей теж є досить великий, в ньому представлено одночасно близько 500 творів. І зазвичай людина, навіть яка приходить на екскурсію, вона і за 2 години не встигає і половини тих всіх речей подивитися, а тим більше щось дуже запам'ятати. Залишається, звичайно, просто якесь таке гарне враження. Отже, ідея цього дня, Дня неспішного мистецтва, або швидше навіть години неспішного мистецтва, є в тому, щоб зосередитись на якомусь одному чи двох, до 5. Створити свій витвір мистецтва із непотрібного скла запрошують у креативний простір цех. Тут із непотрібних скляних пляшок навчатимуть робити оригінальні предмети побуту. У нас буде якраз проводитися майстер-клас з серії Art Recycling. Ми будемо зрізати, обрізати, шліфувати пляшки, робити з них баночки, світильники. Ми запланували серію цілу майстер-класів. Завтра впродовж дня буде наш Ярослав, майстер, вчити, навчати, розказувати, показувати безпосередньо індивідуально з кожною людиною, як воно це виходить. Скам'янілості майбутнього експонують у галереї «Зелена канапа». Це мистецько-екологічний проект, скульптури, створені з глини та із сміття, яке авторка знайшла на околицях Львова. Іван Кадисько, Тарас Фомін, новини. Ще у Львівському ботанічному саду буде День відкритих дверей. Уже в неділю усіх охочих запрошують насолодитися першим цвітінням дерев. Триватиме День відкритих дверей з 14 до 18. Це буде вперше цього року. Додам, що у 2016 році у День відкритих дверей у квітні ботанічний сад університету Франка прийняв рекордну кількість відвідувачів –
30 тисяч впродовж одного дня. І у нас все про події п'ятниці. Творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Не пропустіть новини вже завтра о 19:00. Гарних та затишних вам вихідних. Дякую, що з нами. До зустрічі.